І ой, так і сказала. Та щоб я хруснув. Знов ти? Ану, давай віце. Глянь, які налякані стали. Ти сів спокоїш чи ні? А, цурва, от відловлять, та як пустять на сидр. І яблуко, і груша є. Соковиті яблука із заходу України часом діставучі. Та від їхнього смаку тут в захваті усі. Сидр де сад. Де є сад, там є сидр.